Ви довіряєте чернігівським журналістам? Ось тільки чесно, відверто. Ми не кусаємося. Да. Довіряєте, так? Тому що я вважаю, що вони доносять правдиву інформацію. Саме чернігівські, так? Да. А які теми для вас найцікавіші? Обустройство Чернігова, освіта, медицина. Так, довіряю. О, а чому? Врахую, що висвітлюють правильну інформацію. От, не знаю. А які теми для вас найцікавіші? Ну, найцікавіша економіка. Угу. Найцікавіша економіка, розвиток нашого міста. Не общаємося ми з журналістами. Не можемо сказати. Не виходить. Нету времени на общение с журналистами. Ну, а доверяете чернігівським ЗМІ? Возможно. Но не 100%. А які теми для вас найактуальніші? Ну, честно сказать, не смотрю ні телевізор, ні новості не читаю. Только все з перших уст. Ну, більше так, довіряю. О, а чому довіряєте? Ну, чому? Чому? Правду кажуть? Правда. Ну, когда как? Не знаю, не думала об этом никогда. О, а якщо не довіряєте, в принципі, то чому? Це не я не довіряю, вона ній. Ви довіряєте їй? Ні, я взагалі о журналістах не думала. Я не читаю нашу пресу. А які теми для вас найцікавіші? Теми, все, що зв'язано з дітьми. Тобто такого на Чернігівщині? Тема, допустимо, дітські, матерям-одиночкам, там, декретные, субсидии. Вот эти темы интересны. Я не говорю, что не доверяю. Я ничего не понимаю в журналистике черниговской. Ну, новини, телебачення. Я их не смотрю. Новини не дивлюсь. Все мои новости и все мое телевидение – это YouTube. А какие темы наиактуальніші та найцікавіші для вас? IT, экономика. Верю. А чому? Правду кажуть? Ну, я сказав, 50 на 50 вообще. Іноді віримо, іноді не віримо. Ну, смотря, о чому йде річ. А які теми для вас найактуальніші? Ну, о житті Чернігова. Дівчата, чи довіряєте ви чернігівським журналістам? Тільки чесно. Нікому не довіряємо. Взагалі? Взагалі, взагалі. Не державі, не державним служителям чи м'яким там. Нікому, взагалі. А які теми для вас найцікавіші? Молоді давати щось, думати про молоді, про наші, про всякі забруднення батарейками, кульочками, все на світі, про навколишнє середовище, чим як ми будемо далі жити.